Дякую вашим друзям пікардійській терці Олександру Шевченку за цю прекрасну композицію. Я ж була перед цим. Танці продовжуються. Ця пісня присвячується при всій повазі до всіх національностей, найкрасивішим жінкам, дівчатам, українським. Сорі! Ви найпрекрасніші в світі, це правда. Це правда. Тому співайте разом з нами, ти сподобалась мені, добре? Я не знаю, що зі мною сталося, ти сподобалась мені. Мені.